дома. Блін, господі. Приголомшлива новина. Захисники Маріуполя та інші полонені більше не в росіян. Нам вдалося визволити з російського полону 215 наших людей, серед яких 124 офіцери, 108 бійців Азову, а також інших формувань. Нацгвардії, це службовці сухопутних військ, військово-морських сил, прикордонники, поліцейські, тероборонівці, співробітники СБУ. Дуже багато відомих на всю Україну людей, наших героїв, серед яких герой України Денис Прокопенко, який відомий за позивним «Редіс», командир Азову Сергій Волинський, Волина, з 36-ї бригади морської піхоти, Святослав Паламар, Олег Хоменко, Денис Шлега з Нацгвардії, герой України Євгеній Бова, командуючи 1-го окремого батальйону морської піхоти. Також до нас повертаються такі відомі люди, як Катерина Поліщук. Катерина Поліщук – це пташка, очі якої знає, мабуть, кожен українець. Теж відтепер у безпеці. Також з полону звільнили 10 іноземних добровольців, що воювали за Україну. Із Саудівської Аравії, де у нас перебував пан Умеров, він саме займався операцією щодо визволення іноземців. Доброго вечора, пане президент. Ваше доручення виконано. 10 військовополонених громадян Хорватії, Марокко, Швеції, Великобританії та США у безпеці та звільнені з полону. Зараз ми знаходимося в столиці Саудівської Аравії, Ріаді. Звідси разом з партнерами готуємо їх подальше безпечне перевезення до їхніх країн. А невдовзі стає відомо, кого отримав Кремль за наших. Безпосередньо нами обміняно 200 громадян України на пана Медведчука. Хочу зазначити, що Медведчук – це не просто кум Путіна, а це якісно задокументований нами державний зрадник. Під час роботи по так званих справах Медведчука нами знешкоджена не одна, далеко не одна агентурна мережа. Далі коротка зустріч із героями. На жаль, поки що онлайн. Доброго дня, хлопці. Доброго дня. Радий вас бачити. Вітаю вас з поверненням. Перший крок ми зробили, ви сьогодні в безпеці, ви на турецькій землі. А другий крок, а вже ж обов'язково будете вдома. Денис. Слава Україні, пане президенте. Героям слава. У нас все добре, стан здоров'я задовільний. Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили. Дякую тобі за те, що ви зробили. Емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Користуючись нагодою, хлопці звертаються до всіх побратимів на передовій. Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні! Руслан Смащук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин. Добре.